Ви дивитесь новини на каналі UA Волиню, студії Павло Мельничук. Доброго ранку. В управлінні Служби безпеки України в області представники спецслужби з Луганська допитували учасників АТО, які проходять як свідки у кримінальному провадженні про створення терористичної групи, організацію терористичного акту, що призвело до загибелі людей, розповіла речниця СБУ в області Іванна Поліщук. У 2014 році поліція Луганщини розпочала кримінальне провадження за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України. Згодом Генеральна прокуратура України передала розслідування до Служби безпеки України. Для з'ясування усіх обставин події 2014 року Служба безпеки України прийняла рішення допитати всіх осіб у справі як свідків. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна або без такого. Український гурт «Антитіла» судиться із лучанином Сергієм Лапковським, який намагався стягнути з колективу мільйон гривень. Чоловік розповів, що запатентував тональність, яку потім використали антитіла у своїх піснях. Суди першої та апеляційної інстанції залишили його позовну заяву без розгляду. Тепер до Луцького міськрайонного суду звернулися музиканти, аби стягнути з Лапковського гривню за порушення авторських прав. Сергій Лапковський вмикає журналістам свій твір, який він запатентував як корисну модель. Чоловік називає себе винахідником. Каже, що гурт «Антитіла» незаконно використав його винахід у своїх піснях. Я запатентував, щоб ця частота совпадала з частотою тона, тоді музична композиція не має дисонансу. Понімаєте? Вони взяли в трьох віщах, значить, все красиво, Молоком і Дунай, там совпадають і тональність, і частота. Вони використовували винахід. У вас є музична освіта? Ну, звісно. Ви могли б сказати, яка у вас музична освіта? Я здобував самотужки. Представник колективу Ярослав Куц розповів, позовна заява стала відповіддю на судову справу, яку раніше програв Сергій Лапковський. Докази – пісні «Антитіл», які він тоді надавав суду, були скопійовані з ліцензійного диску гурту, що заборонено законодавством. Від відповідачів, каже, вимагають гривню. Позов нематеріальний. Позов, який базується виключно на доказах, які подавав сам Лапковський, звинувачуючи гурт «Антитіла», що у них щось, у нього щось було вкрадено. Хоча насправді не вкрадено нічого, гурт «Антитіла» є самобутнім. Тому ми звернулися до суду, щоб притягти його до відповідальності, його посіпак, які, по суті, займалися тим, що підписували йому різні папірці, якими нібито легітимізували те, що нібито гурт «Антитіла» порушив його авторські права. Викладач Волинського училища культури і мистецтв Віктор Тиможинський робив експертизу творів. Каже, визначав, чи використовувалась у піснях запатентована тональність. Говорить, що самі твори з диска не копіював. У суді виступає співвідповідачем. Він просив встановити ті параметри, що ми ходимо по землі ногами, що ми дихаємо повітрям. Це для музиканта ось такі параметри. Всі музиканти використовують одні ті самі принципи тональності, які працюють в тональній музиці. Вся поп-культура побудована на тональній музиці. Це перше слухання у цій справі. Наступне відбудеться за місяць. У грудні, каже директор гурту Сергій Вусик, у Печерському суді Києва відбудеться розгляд справи щодо скасування патенту Лапковського. Павло Мельничук, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк. Теплі ковдри для українських воїнів, які перебувають на лінії протистояння з агресором, шиє волинська волонтерка. 85-річна волинянка Людмила Ніженець живе у селищі Благодатна під Нововолинськом. Жінка каже, що шити ковдри розпочала з початком російсько-української війни. В гостях у неї побували наші кореспонденти. Всіх з двох сортів, бо мене не вистачало. Цього було мало і того було мало. То я так зібрала, щоб пошити. Покрила вішло, покривало велике навіть. Людмила Ніженець показує ковдри, які пошила для військових впродовж тижня. Вона розповідає, що нитки купує за свій кошт. Я про це більше нічого не думаю, тільки щоб сити, побийся і гарніше, щоб хлопцям відправити. Шматки тканин дає дочка, яка займається бізнесом із пошиття. Рано не відкидає на роботу, на 9-1, я вже шию, мене вже сон не брав. Вона приходить з роботи, каже, що ж ви, я йшла висили і прийшла ви все шиєте. Як я не буду шити, мені треба більше. Бабуся-волонтерка говорить, коли пошила 100 ковдр, то перестала рахувати кількість. Отак от,
захвачує більше його матеріалу того, воно тоді, щоб крепше було, їм там треба, щоб тепліше. Там їх ніхто не вгріває, правда? Там нема газу, щоб включив і нагрівся. Ну, як каже Саша, що вони, навіть як прийдуть з цього, десь там, де вони з тої служби, і каже, як вони складуть, їх сідають, як подушечку таку. Воно ж легеньке, няньке, воно маленьке, ми з ними. І каже, таку падаю, беру руки туди під нього і лицем. І каже, мені вже каже, що я вдома. Вихідний, додає Людмила Романівна, у неї неділя. Тоді жінка йде у церкву на молебень за військових. За всіх тих воїнів, як він, за всіх поранених. Всі стоять на колінах. І священник теж стоїть на колінах і всі моляться. І в нас, дивіться, в нашому селищі, слава тобі, Господи, не було ні одної жертви. Свої вироби жінка передає Олександру Мазурку. Він відвозить ковдри військовим. На бідолага сидить. Вяже, плаче, і це. І от, бачите, і тут є, і в салоні є, і в цьому, в таблеточці є. Треба за таких людей вспоминати. Ну, треба, їх не можна забувати. Це реально класні люди. Людмила Ніжинець говорить, що коли почала шити ковдри, покращився зір. Називається чудом. Тепер вона працює без окулярів. Все ж, з душу кінчиться війна, а вона от не кінчається. Вадим Панафідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь. Наступний інформаційний випуск дивіться о 8:00. Вже зараз продовження ранкового ефіру.